Сватівчанка Алла Коваленко щотижня користується послугами лабораторії. Сама стою на обліку, я діабетчик і завжди здаю аналізи тут. Все влаштовує, все гарно. Швидко аналізи отримуєте, результат? Ну, смотря який аналіз. Який роблять, жду, який через день приїжджаю, забираю. Лабораторія за рік проводить 500 000 аналізів. Це 90 різних досліджень. Напередодні встановили апарат для діагностування туберкульозу. Щоб провести дослідження, потрібно зібрати мокротиння та помістити його у спеціальний контейнер. Результати – за 3 години. Дозволяє на 99,9% з такої точності діагностувати туберкульоз. Якщо раніше ми виконували ці дослідження під мікроскопом, ми здійснювали пошук туберкульозних паличок, то це вже аналізатор, який вже з більш великою точністю буде цим займатися. Ці аналізи відправляли до Лисичанська, там стояв такий же аналізатор. Ну а зараз, отримав наш район, вже ми будемо тут на місці займатися діагностикою. А цей комплекс для проведення діагностування методом імуноферментного аналізу, скорочено ІФА, здатен за добу робити 90 тестувань. За 3 місяці провели близько 700 досліджень на COVID-19. Для мешканців району аналіз безкоштовний, говорить Євген Сердюк. Принцип дії – це пошук антитіл до збудника коронавірусної інфекції. Зараз ми шукаємо антитіла групи М, це активна фаза коронавіруса. Також антитіла групи G – це ті, хто вже перехворів цим захворюванням. І в перспективі антитіла групи А. Цей метод дозволяє ще в більш ранній час, чим група М, знайти хворих на коронавірусну інфекцію. У лікарні триває реконструкція приймального відділення. За проєктом, розповідає Євген Сердюк, лабораторія теж має розміститись у цьому приміщенні. Ми працюємо цілодобово вже 3 місяці, будемо знаходитися у приймальному відділенні. Тобто пацієнт, поступивши до нашої лікарні, відразу зможе отримати якісну лабораторну діагностику. Лаборант буде знаходитися постійно на приймальному відділенні. Реконструкцію приймального відділення мають завершити до 25 жовтня. Юлія Щербак, новини на Суспільному.